У Краматорську відбулася робоча нарада щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання під головуванням заступника голови Донецької облдержадміністрації Ігоря Стакоза. На нараді обговорили підготовку та проведення ЗНО у 2019 році, забезпечення безпеки проведення оцінювання та організації широкомасштабної інформаційної кампанії. В цьому році діятимуть 67 пунктів проведення ЗНО. Загалом зареєстровано 14 910 учасників цьогорічного ЗНО. З них 834 учасники з тимчасово непідконтрольних територій Донецької області.